Ти живеш в мені, і я це знаю. Ти Господь і утішитель мій, і постійно в серці відчуваю я твою присутність, Дух Святий. Я блукав, не знав твоєї сили, але ти в гріхах мене знайшов. Вирвав душу з темної могили, моє серце стомлене війшов. Коли крапельки води живої освіжили душу і почуття, вперше, Господи, перед тобою я тоді заплакав, як дитя. Зрозумів, що я ніщо без тебе, Дух Святий, я вірю, тільки ти до вершин обіцяного неба мою душу можеш привести. Та мене ти часом залишаєш, коли я рабом гріха стаю і грішу, але й тоді ти знаєш всю печаль і гіркоту мою. Коли падаю, як птах безсилий, ворог тихо шепче, ти вже мій. Не стає ні радості, ні сили, гасне віра у душі моїй. Та не все ще втрачено, я знаю, коли ти продовжуєш життя, я до неба очі підіймаю у своїй молитві каяття. І назустріч знову ти виходиш, впізнаю тебе я, Дух Святий, чую, як тихесенько підходиш, відчуваю дотик ніжний твій. Підійшовши, навіть не картаєш, бо велика є твоя любов. На Голгофу ти мене вертаєш, де Христос пролив за мене кров. Там вінок терновий знову бачу, і за мене там Христос страждав. Перед ним схиляюся і плачу, що страждати знову заставляв. Він один дає мені прощіння, розуміє повністю мене, повертає впевненість спасіння, ще й життя полегшує земне. І я знову радістю палаю в цій дорозі, смертній і сумній, і знову щиро так благаю, будь завжди зі мною, Дух Святий. Амінь.